Безперебійна енергія для перемоги. В Україні стартувала ініціатива «1000 генераторів для перемоги». Активісти благодійного фонду «We Stand With Ukraine» разом з міжнародними партнерами вже понад 9 місяців допомагають вирішувати нагальні проблеми українців. Зараз вони знаходять і передають генератори волонтерським організаціям. Хто першочергово отримає обладнання для безперебійного постачання електроенергії та як заповнити заявку, дивіться у нашому матеріалі. Робочий день. Ой. Це життя в Україні. Олену Ткач вже не лякають звуки сирени, що сповіщує про повітряну тривогу. Каже, що звикла. Минулого року, після початку повномасштабного вторгнення, дівчина поїхала до Польщі. Попрацювала там понад 6 місяців і повернулась, щоб бути корисною вдома. Можу сказати, що коли ти знаходишся за кордоном, все виглядає набагато страшніше, ніж коли ти знаходишся тут. І коли ти зайнятий в роботі, коли ти намагаєшся якомога більше допомогти і весь час займаєшся якимись певними операціями, ти не так багато зважаєш на те, що відбувається навколо, і сконцентруєшся на іншому. Сьогодні Олена разом із колегами приймають чергову партію генераторів від доброчинців з Сполучених Штатів Америки. Філіп Білоножко, операційний менеджер благодійного фонду «Ми з Україною», уточнює, що зараз їх на складі 849. У нас були приклади, і їх багато, тому що це наряду із допомогою для цивільного населення. Ми розуміємо, що допомога армії, вона також дуже важлива і не менш важлива. От, тому з попередніх партій нами дійсно було розповсюджено, я б сказав би, більшу частину із тієї кількості, яка була у нас, саме для військових. Деякі генератори вже функціонують у пунктах незламності та у госпіталях. Наразі працівники фонду хочуть першочергово забезпечити безперебійним енергопостачанням організації, що допомагають великій кількості українців. Саме зараз, в рамках цієї програми «1000 генераторів для України», наша ціль – зібрати потребу і надати допомогу для таких закладів, як госпіталі, реабілітаційні центри, польові прифронтові кухні, осередки, де живуть переселенці, тобто це модульні містечка можуть бути. От, тобто це є нашою ціллю. Для того, щоб отримати генератор, потрібно заповнити заявку. Філіп Білоножко каже, що заявку розглядатимуть не довше 7 днів. І якщо відповідь буде позитивна, то генератор доставлять у будь-який куточок України безкоштовно. Наразі до фонду вже надійшло на розгляд понад 12 заявок. Ми розповіли про цю програму, розмістили заявку, яку може заповнити, в принципі, кожен бажаючий, фонд, організація чи церква для надання, для отримання цієї допомоги. Доставка генераторів, вона відбувається досить по-різному. В основному ми ці генератори доставляємо до наших партнерів, до тих, хто цього потребує, навіть власним транспортом. Здебільшого благодійний фонд допомагає волонтерам на прифронтових деокупованих територіях. Відправляють їм як от генератори, так і одяг, медикаменти та продукти. На сьогодні гуманітарну допомогу отримали близько 4 мільйонів українців. У грудні 2022 року «We Stand With Ukraine» отримав відзнаку президента України «Золоте серце». Мене мотивує можливість не бути в цей час бездіяльною, тому що я розумію, що в моєму віці, з моїми можливостями, я не можу зробити багато, так як роблять, наприклад, наші солдати і дуже багато інших волонтерів, які їздять на фронт. Тому я знайшла для себе можливість допомагати тут, і для мене це величезна мотивація. Заповнити заявку на отримання генератора можна на офіційному сайті благодійного фонду. Ірина Прокопишин, Дмитро Таненков. Новини «Правда тут».